Чи тебе в Кеводі, де ти перебуваєш разом з Отцем і Святим Духом. Тут, скритий під видом хліба, живеш Божим життям, котре є істотою Святої Трійці, радістю і хвалою неба та нашим щастям на землі. Тут, в цьому Кеводі, адоруємо Святу Трійцю, Бога Отця, який тебе любить, Сина Божого, і Святого Духа, вічну любов, яка вас єднає і дається нам, своїм створінням. Яка ж велика і незбагненна ця таємниця! Сам Бог в Трійці Святій Єдині, Господь неба і землі, перед яким незліченні ангельські хори адорують і величають співаючи «Свят, свят, свят! Господь Бог Саваот». Тут, укритий в малій частиці хліба, дійсно присутній серед нас, наш Боже, дивишся на нас, любиш нас, чекаєш на нас зі скарбами своїх глас. Бог Отець чекає, щоб дати нам свого Сина, якого послав для нашого спасіння. Божий Син чекає, щоб дати нам спасіння і уподібнити нас до себе та допровадити до Царства Небесного. Святий Дух Утішитель чекає, щоб нас освятити, зміцнити і навчити. Відкрий, Боже, мої очі, щоб міг бачити, і відкрий мої уста для пісні слави Твоєї. Відкрий, Боже, моє серце, освяти його, щоб Твій Дух Святий доторкнувся мене. Відкрий, Боже, мої очі, щоб міг бачити, і відкрий мої уста для пісні слави Твоєї. Відкрий, Боже, моє серце,
щоб твій Дух Святий доторкнувся мене. Ісусе, ти воплотився з Духа Святого і став чоловіком. Також силою Святого Духа хліб і вино перемінюються в тіло і в кров твою. Це завдяки Святому Духові можемо тебе адорувати. Бо коли не вміємо як слід молитися, сам Дух заступається за нас стогнами невимовними. Дякуємо тобі, Святий Душе, що дозволяєш нам поглядом віри споглядати Ісуса в Євхаристії і розпалюєш наші серця щораз більшою любов'ю до Нього. Дякуємо за святі тайне хрещення, миропомазання та за всі твої дари, що можемо визнавати святу свою віру. О Ісусе, в найсвятішій тайні Євхаристії, присутні разом з Отцем і Святим Духом, просимо Тебе, посилай нам від Отця Святого Духа неустанно, щоб ми могли витривати в єдності з Тобою та гідно приймати Тебе у святому причасті. Прагнемо мати в собі Святого Духа, щоб цілковито належати Тобі. Допоможи, щоб ми ніколи не спротивлялися дії Духа Божого, але охоче і вірно слухали Його натхнень. Щоб ніколи не засмучували Його через гріх, але з відкритим серцем приймали Його освячення. Величаємо Тебе, Отче, і любимо всім серцем. Величаємо Тебе, Ісусе, і любимо всією душею. Величаємо Тебе, Святий Душе, і любимо всією силою своєю. Величаємо Тебе, Пресвята Трійце. І нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Ісусе Євхаристійний, наш Царю, наповняй нас Твоїм Духом, щоб ми могли прославляти нескінченну любов Отця і віддати честь Пресвятій Трійці. Адоруючи Пресвяті дари, прагнемо величати Тебе, Триєдиний Боже, любов, що огортає всіх і все. Величаємо Тебе, Боже Сотворителю, що неустанно даруєш нам життя та постійно наново створюєш нас.
для того, щоб ми могли Тебе пізнавати, любити і вірно служити. Величаємо Тебе, наш Небесний Отче, за Твій безцінний дар Сина Твого улюбленого для нас грішних. Величаємо Тебе, Сину Божий, що з волі Отця прийняв людське тіло, оселився між нами та звершив діло спасіння своєю смертю та воскресінням. Величаємо Тебе, Ісусе Христе, що з любові до нас залишився під євхаристійними видами, як наша пожива на життя вічне. Величаємо Тебе, Душе Святий, що нас посвячуєш, щоб ми через адорацію Ісуса в найсвятішій Євхаристії були перемінені Твоєю ласкою. Величаємо Тебе, Душе Любове, що неустанно розпалюєш в нас вогонь любові до Євхаристійного Ісуса. Величаємо Тебе, Пресвята Троїця, за Твою безперервну присутність в нашій щоденній молитві. Припадаємо перед Маєстатом Твоєї святості, щоб в тиші контемплювати величність ласки. Бо хоч ми, люди, живучи ще на землі, вже можемо доторкнутися неба. Величаємо Тебе тут і у всіх церквах світу. Ти є гідний найбільшої честі і слави. Слава Тобі, Боже наш, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дякуємо Тобі, Ісусе, за установлення тайни Євхаристії, за те, що стався для нас хлібом насущним, щоденною поживою. Дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що чекаєш на нас в кожній церкві. Дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що перебуваючи в Кевоті, завжди маєш для нас час і вислуховуєш нас. Дякуємо Тобі, Ісусе, за Твою терпеливу любов до нас, любов милосердну і ласкаву, жертвенну, вірну і чисту. Дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що Ти сам вчиш нас любові, жертвенності, милосердя та сповнення Божої волі. Дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що запрошуєш нас до найглибшої єдності з Тобою через святе причастя. Дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що можеш щодня вдивлятися,
за те, що можемо щодня вдивлятися Твоє обличчя і за Твою святу присутність. Дякуємо Тобі, Ісусе, за ласку цієї адорації і за кожну хвилину проведену з Тобою. Дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що є з нами в радості і терпінні, бо Ти є Еммануїлом, Богом з нами. Дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що подорожуєш з нами, зміцнюєш та кормиш в дорозі до вічності. Дякуємо Тобі, Ісусе, за те, що даєш нам братів і сестер та єднаєш нас між собою через тайну причастя. Дякуємо Тобі, Ісусе, за те все, про що не в змозі подумати і словами виразити. Дякуємо Тобі, Ісусе, за Твого Духа Святого, який вчить нас молитися та поклонятися Тобі в дусі і правді. Дякуємо Тобі, Ісусе, за матір Твою Марію, яка першою одарувала Тебе, а сьогодні вчить нас Тебе гідно прославляти. Дякуємо Тобі, Ісусе. За все тобі